Успішна боротьба з російською пропагандою стала одним з важливих досягнень українців у війні з Росією. Незважаючи на необмежений пропагандистський ресурс та багаторічні старання Кремля, росіяни не змогли нав'язати світу свої наративи про Україну. З початком війни перші шпальти світових медіа наповнилися історіями про Україну від України, а не російської пропаганди. А Володимир Зеленський, як лідер країни, став крашем цивілізованого світу та виступає на всіх головних майданчиках. Дорогі бельгійські народи, данські народи, корейські народи, грецькі народи, дорогі чеські народи, французькі народи, нідерландські народи, дорогі народи Іспанії. Втім, бажання росіян перехопити порядок денний нікуди не зникло. Їхня пропаганда вже оговталась після нокдауну. Концентрація росіян в західних ЗМІ підсилюється, і це реальна загроза. Одним з яскравих прикладів розповсюдження російських ракових клітин в західних медіа є Італія. Ця країна історично має особливі стосунки з Росією. Спочатку через тісні зв'язки з Компартією СРСР, а потім дружбу прем'єра Берлусконі з Путіним. Il mio obiettivo, che sono un pacifista, è salvare la vita degli ucraini. Sa qual è l'opzione? Fare quello che non si è fatto in Siria. Bisogna riconoscere la sconfitta. Le armi sono gli stessi, in parte, che hanno compiuto il massacro di Odessa nel 2014, sono quelli che andavano nelle regioni del Donbass e anche lì non è che ci andassero per il sottile e l'Unione Europea ha fatto finta di niente per tutti questi 8 anni. За словами незалежної журналістки Ольги Токарюк, яка спеціалізується на Італії, російські пропагандистські наративи щодо України з'явилися в італійських медіа ще в 13-14 роках. Проявом цього впливу стала справа нацгвардійця Віталія Марківа. В Італії його звинуватили у вбивстві журналіста Андреа Рокеллі на Донбасі в 2014 році. Доказовою базою були вигадки російської пропаганди, які розповсюджували італійські ЗМІ. Через них Марківа навіть засудили на 24 роки, але українського воїна вдалося звільнити завдяки апеляції. Якщо раніше там ці матеріали вони були поодинокі в так званих мейнстрім-медіа, так обмежувалися переважно якимись сайтами там а-ля Спутник Італія чи якісь помийки, які публікують теорії змови, в принципі, доволі маргінальні ресурси, які не користувалися великою популярністю, то після повномасштабного вторгнення Росії всі ці наративи вони потрапили на мейнстрім, у мейнстрім-медіа, особливо телебачення. Оглядачі з американського видання «Політіко» відзначають широку присутність російської пропаганди на італійському телебаченні. Італійці постійно запрошують в свої етери представників російської влади, ЗМІ та просто русню в квадраті, на кшталт Олександра Дугіна. Аперті, де нацисти. Ольга Токарюк говорить, що це нормально для італійських ведучих – давати росіянам висловлювати будь-що і не заважати. Мінімум сперечань та контраргументів, незважаючи на відверту брехню та маячню. Відома італійська імпульсивність чомусь не розповсюджується на росіян. Vi ricordo che tutto è cominciato con le provocazioni in Maidan. Vi ricordo che la parte americana aveva dato il sostegno al Maidan Ucraina. Деякі російські телеведучі отримують на італійському телебаченні, мабуть, більше ефірного часу, ніж у себе в Росії. Як Надана Фрідріхсон, співробітниця телеканалу Міністерства оборони РФ «Звізда». C'è un regime democratico in Ucraina, non vi ricordate più che 3 canali di opposizione televisivi sono stati aperti, mentre Medvedchuk, che è un opponente di Zelensky, oggi è stato arrestato. Tutti dicono che lui protegge Putin, però sono solo le parole. Фрідріхсон – постійна гостя італійських телепередач. Та навіть без знання мови можна зрозуміти, про що вона говорить. Пропагандистка на всю Італію розповідає, що Росія не починала війну, та в ній винна Україна, де трапився держпереворот на Майдані за підтримки США. Attaccato Kiev. Tu dici il presidente ucraino non ha niente da temere, accidenti. А це вже Владімір Соловйов отримує півгодини ефірного часу на головному суспільному мовнику Італії. За цей час він встигнув переказати всі головні меседжі Кремля щодо війни в Україні. Про 8 років бомбілі Донбас, погане НАТО та відсутність жертв серед цивільних українців. Це настільки огидно дивитися, що хочеться реконструювати сцену з приборкання норовливого. Але щоб замість винограду Челентано вичавив мені ногами очі, з яких потім буде гірке-гірке вино і похмілля ще 7 років. Ця пропаганда лється просто з італійського телевізора
потоком безперервним. Якщо вам здається, що з італійським телебаченням все так погано, що навіть В'ячеслав Піховшик відмовляється від роботи на місцевому телеканалі через низькі професійні стандарти, вам не здається. Le cose che avete visto sulle immagini non rispondono alla realtà, in realtà, perché qualsiasi persona che ci può capire qualcosa in questa faccenda vi potrebbe dire che sono dei corpi vivi, si vede esattamente che non sono corpi irrigiditi, si vede che quando passa in sostanza una dei convogli si vede sulla destra che alla fine nello specchietto retrovisore si alza la persona che sembrava morta. Саме італійське телебачення зробило годинне інтерв'ю з Лавровим, в якому той заявив, що Гітлер мав єврейську кров, а головними антисемітами були євреї. Таким чином пояснивши денацифікацію України, на чолі якої стоїть етнічний єврей. Здавалося б, зробити це інтерв'ю ще більш жахливим неможливо, але італійському ведучому це вдалося. Так звані журналістські стандарти альденте. Ведучий жодного разу не перебив його, не задав жодного критичного питання. Це був фактично монолог Лаврова. І в кінці ведучий ще сказав, вдали вам роботи, мало не подякував Лаврову. Так? Це як подякувати Ріббентропу. Навіть якщо прибрати з етеру італійських каналів російських пропагандистів, то ситуація значно краще не стане. Адже серед місцевих вистачає проросійських медіаперсон та просто схиблених негідників, як, наприклад, Альберто Фацоло. È un problema perché comunque l'Ucraina ha un problema di democrazia, non ci sono i partiti. Scherzando? Oggi Parliamo di giornalisti uccisi in Ucraina in questi 8 anni precedenti, ce ne sono stati 80. Ma io le ho in Ucraina chiesto non ci sono i oggi. partiti. Oggi sì è un problema, i nazisti in Ucraina sono assolutamente un problema e se non vogliamo affrontarlo. Фацоло в Італії називають журналістом та регулярно запрошують на етери, де він обговорює російсько-українську війну. Але є важлива деталь. Фацоло 2 роки воював на боці терористів так званих ЛДНР. Тобто він такий самий журналіст, як оператори у відосах Аль-Каїди. Про свою терористичну діяльність він заявляє з гордістю та розповідає про нацистів в Україні. Разом з тим він ставить під сумнів звірства росіян в Бучі та вказує, що це могло бути інсценування. Є такий тележурналіст Тоні Капуоццо, мені здається, вже на пенсії. Він написав пост в себе в Фейсбуку про те, що дуже багато питань щодо цієї резонанси в Бучі, чи справді вона була, чи це була постановка. Вербальна діарея Фацоло і Капуоццо не проходить безслідно. Згідно з дослідженням Інституту стратегічного діалогу, серед всіх європейських країн саме в Італії було найбільше фейсбук-постів, які ставили під сумнів звірства в Бучі. Io mi chiedo, 28.000 abitanti, vuol dire che si conosce quasi tutti, è mai possibile che dopo 4 giorni, e se mi chiedo, sono gli ucraini con l'acqua alla gola, con la voglia di coinvolgere il mondo, capaci di mettere in piedi una messa in scena come questa? Io ti dico, sì, sono capaci. Кожні 8 з 10 постів вмістили слова Капуоццо. Це означає, що італійці прислухаються до телевізійників, на фоні яких Валерій Сараула виглядає фактчекером. Через цей вплив російська пропаганда поступово отрує італійське суспільство, яке змінює свою думку щодо подій в Україні. Наприклад, за останніми опитуваннями лише 1/3 італійців підтримують відправку зброї для нашої армії. Хоча на початку повномасштабного вторгнення ці цифри були значно вищі. І ми бачимо, що та підтримка в Італії, яка була на початку війни, зокрема у питанні надання зброї, вона була вищою, ніж 50%. Цей негативний тренд буде продовжуватися і далі, адже італійське телебачення без зупинки клепає контент рівня спагеті-вестернів, де всіх поганців грають українці. Там показують російські фейки про бункер на Азовсталі, який насправді є схемою з комп'ютерної гри. Записують інтерв'ю з полоненими морпіхами, не вказуючи на сліди катувань. Та гуляють Маріуполем разом з російськими військовими, щоб дізнатися від мешканців, що місто обстрілювали ЗСУ. А ще відбілюють Путіна шляхом його порівняння з Гітлером. Алессандро Орсіні – це професор одного з приватних італійських університетів Луїс. Він фактично порівняв те, що відбувається, те, що робить Росія і Путін, з тим, що робив Гітлер на початку Другої світової, але порівняв в такому ключі. Він сказав, що Німеччину також спровокували тоді інші країни, в принципі, початку Другої світової, так само, як зараз НАТО і Захід провокує Путіна. Тобто він відбілював не лише Путіна і дії Росії, а й відбілював Гітлера
і дії нацистської Німеччини. Орсіній досі запрошують на етери після подібного зашквару, бо для італійського ТБ шоу важливіше за факти, навіть якщо йдеться про відверту пропаганду. Але не поспішайте замовляти піцу з ананасами, щоб помститися італійцям. Не всім з них подобається те, що відбувається в медіа, і є італійці, які чудово розуміють проблему. Навіть в самій Італії вже почалися дебати на цю тему, тобто навіть самі італійці вже звернули увагу, особливо після тих публікацій, які виходили в іноземних медіа, що щось не так, треба щось робити з телебаченням, з ток-шоу. Влада Італії солідарна з Україною та активно нас підтримує. Через це розповсюдження антиукраїнських наративів інколи є частиною внутрішньополітичної боротьби італійської опозиції з італійською владою. В парламенті навіть була створена спеціальна комісія, яка проводила розслідування російської пропаганди на телебаченні. Ситуація значно не змінилася, але це вже хоч щось. Свій протест проти пропаганди висловлюють італійські та українські журналісти. Наприклад, Ольга Токарюк відмовляється брати участь в телепередачах, щоб не легітимізувати той фарс, що там відбувається. А ті притомні журналісти, які все ж таки з'являються на ТБ, прямо говорять італійським версіям Савіка Шустера, що вони думають про їхню діяльність та Росію. Crimini contro l'umanità del secolo scorso e di questo secolo. Quello è un palazzo di merda. Tu dovresti avere il coraggio di dire ai tuoi interlocutori che il palazzo che hai alle spalle è un palazzo di merda. Io di fare la foglia di fico a quegli altri due coglioni che hai di fianco non ci sto e per cui mi alzo, rinuncio al compenso patuito. Приклад Італії показує, розслаблятися для українців – це розкіш, яку ми ще років 100 не зможемо собі дозволити. Ми зобов'язані постійно доводити свою позицію світу та показувати правду щодо подій в Україні. Per tutti coloro che sono i mandanti, per tutti i propagandisti e gli esecutori dei crimini contro i civili ucraini, dovete avere paura fino all'ultimo giorno della vostra misera esistenza. Ridi finché puoi, ridi, poi non riderai più. Abbi paura fino alla fine dei tuoi giorni, perché noi vi troveremo tutti e come ha fatto Israele dopo il 72, dopo l'attentato, troveremo tutti e li puniremo e capirete finalmente la lezione di Dostoevskij del delitto e del castigo. Quindi ridi finché puoi. Иди нахуй. Чему? Пропагандист вонючий.